повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що цієї ночі знищили 8 безпілотників із 10, які запускали росіяни. Отже, ворог атакував 10 ударними БПЛА типу «Шахет» і їх збивали, зокрема, над Полтавською, Дніпропетровською, Запорізькою і Харківською областями. Ці безпілотники окупанти запускали із Краснодарського краю, із Приморсько-Ахтарська на Росії. Ну і бачимо, що загалом ця атака була менш масштабною, ніж минулого дня. І знищено, знову ж таки, більшість шахедів. Не всі, але майже всі, скажімо так. Ну і вчора також повідомляли наші повітряні сили, що і засобами РЕБ вдається суттєво послабити, скажімо так, дію шахедів. Вони не долітають до цілей. І значну кількість цих шахедів, які не збивають безпосередньо українські зенітні установки або ж мобільні вогневі групи, то вдається посадити засобами РЕБ у поля. Також росіяни запускали протирадіолокаційну ракету Х-31П з акваторії Чорного моря. І от, власне, і проти ракети теж доводиться боротися нашим захисникам неба. Тим часом на самій Росії їхнє Міністерство оборони повідомило про те, що вони також і намагалися збивати українські безпілотники на своїй території і збивати ракети, зокрема ракету С-200, нібито запустили у бік Ростовської області українські військові. Це, знову ж таки, версія Міноборони Росії. Як завжди, вони присікли попитку київського режиму щось там совершить. От, відповідно, один дрон було збито, як стверджують росіяни, над Брянською областю, тобто північний напрямок, і ракету на територію Ростовської області, південний напрямок. Дві цілі, знову ж таки, вважаємо цю інформацію, скажімо так, неповною. Те, що росіяни звітують і повідомляють офіційно, звичайно, не в повній відображає реальність, оскільки цих дронів і ракет могло бути більше, зрештою їх могло не бути взагалі, але який сенс росіянам вигадувати постійні системні атаки кожної ночі по своїй території. Якщо повідомляють, значить щось було, і очевидно такі от удари, нальоти дронів продовжуються по російській території, однак цього разу не маємо фактів об'єктивного контролю, що називається, відео і фотофіксації, чи прилетіло десь і якої шкоди було завдано, тому тут залишається лише чекати на підтвердження. Тим часом у нас, знову ж таки, відбувся черговий удар по полігону, де шикувалися росіяни. Пам'ятаємо, що це одна із улюблених російських тем – вкидати дезінформацію, вигадки про те, що нібито вони десь влучили по українському полігону, де збираються українські військові. Росіяни ніколи не можуть надати подібних підтверджень. От остання така вигадка стосувалася міста Селидове, коли розгорталися бої за Авдіївку. Однак той вкид, ну, та інформація, яку росіяни поширювали по своїх телеграм-каналах, виявилася дезінформацією, насправді виявилася фейком, вигадкою. А от за останні декілька днів, позавчора і вчора, ми маємо два підтверджені факти ударів, і то дуже успішних, перепрошую, по полігонах на окупованих територіях України, де якраз росіяни відпрацьовували свої маневри і збиралися в великій кількості. Вчора з'явилися вже відео із Херсонщини. Йде мова про населений пункт саме на лівому березі, неподалік Олешківських Пісків. Це село Подокалинівка. І от якраз там, ми бачимо, збираються в великій кількості десятками окупанти для того, аби провести якісь тренування, шикування. І по них згодом прилетіло із української артилерії. Ці дані, власне, ці кадри опублікували і автори проекту Deep State, і багато вже українських телеграм-каналів. Відповідно, маємо чітко підтвердження відеофіксацію того, яких втрат завдано було росіянам. Ясно, що на Росії їхні воєнкори, так звані їхні коментатори бойових дій з болем і печаллю коментують цю подію, і от з'явилося дуже багато реакцій в російському сегменті якраз
інтернету на цю тему. От пишуть, зокрема, так звані воєнкори, автори каналу «Два майора», про те, що це от велика трагедія, і підтверджують якраз знищення десятків російських сержантів, офіцерів і рядового складу. Ще один такий подібний допис, ну, мовляв, списують все це на головотяпство і безвідповідальність російського командування, яке не цінує особового складу і не бере до уваги ризиків, які виникають, власне, у прифронтовій зоні. Вже загалом було верифіковано також навіть російськими ЗМІ 68 загиблих по попередньому такому випадку, який стався поблизу Волновахи у Трудівському. Нагадаю, що цей удар відбувся 20 лютого зранку на Донеччині, і так само згодом в мережах, соцмережах з'явилися і кадри безпосередніх втрат російських під час цього удару, внаслідок цього удару на Донеччині. Там росіян вишикував такий собі генерал Олег Моїсеєв, тобто відбувалося шикування, і в ході от цього зібрання окупантів теж прилетіли три ракети «Хаймарсу» по полігону на Донеччині. В тому випадку шикувалися військові 36-ї мотострілецької російської бригади, яка базується на Забайкалі. От уже не вдалося встановити імена 68 бійців, за даними російського видання «Важної історії». Ну, а загалом кажуть, що ще двох не вдалося ідентифікувати. Принаймні, 68 російських окупантів загинули внаслідок позавчорашнього удару 20 лютого, якраз по полігону поблизу Волновахи. Ось такі приємні маємо новини із полігонів, які використовують окупанти на тимчасово окупованих територіях. Ну, а тим часом ще важливим явищем останніх днів можна назвати серійне регулярне збиття російських літаків, зокрема Су-34 винищувачів бомбардувальників і винищувачів Су-35. Вчора командувач повітряними силами Збройних сил України генерал Микола Олещук повідомив про збиття ще однієї сушки 34-ї, власне, на східному напрямку. Ці літаки скидають кориговані авіабомби на прифронтові райони України, тому важливо їх збивати у якнайбільшій кількості. Ну і президент України теж подякував повітряним силам за 7 збитих російських сушок за останній тиждень. Такий би темп підтримувати якнайдовше. Кожного дня по одному літаку це був би для українців як найкращий подарунок від наших захисників неба. Ну, але бачимо, що наразі за короткий термін вдалося настріляти стільки літаків, скільки не було за останні місяці. Отож, послухаємо якраз фрагмент зі звернення президента Зеленського на цю тему. Хочу подякувати нашим повітряним силам, кожному, хто захищає наше небо. Є хороші результати щодо російських військових літаків. 7 бойових літаків російських сушок за тиждень. Я дякую вам, наші воїни, за влучність. Одне з головних завдань цього року для нашої держави – якраз захист неба і наших фронтових позицій від російських авіаційних та ракетних ударів. Ну, ось бачимо, що є успіхи у наших повітряних сил, відбувається постійне збиття російських літаків. Ну, і важливо, що самі російські пропагандисти, так звані Z-воєнкори, списують усе це явище виключно на якраз помилки своєї ж системи ППО. Вони от вважають, що українці не можуть збивати, ну, або принаймні публічно кажуть, що українці не можуть аж ніяк збивати літаки на Приазов'ї, на великій відстані від фронту, ну і заперечують реальність як таку. Зрештою, ця версія, яку просуває російська пропаганда, має свою конкретну ціль – заспокоїти російських пілотів, льотчиків, аби ті не боялися літати і виконувати бойові завдання саме близько до фронту, скидати ці кориговані авіабомби, оскільки, власне, якраз робота мандрівних патріотів, мандрівних систем зенітно-ракетних, які використовує українські
війська, українські повітряні сили, сили ППО можуть власне припинити такі польоти або значно зменшити їхню активність. Зрештою, такі дані вже є у нашої воєнної розвідки про те, що російські льотчики не дуже вірять пропаганді, і от версії про те, що це, мовляв, помилка за помилкою власне ж ППО. Зрештою, це ніяк ризику не зменшує. Якщо своя система ППО регулярно збиває літаки, то у тій зоні так чи інакше літати небезпечно. Отож, з різних причин і мотивацій, але бачимо, що польоти російської авіації зараз на східному напрямку дещо знизили свою інтенсивність і сподіваємося, що так буде далі. На Росії тим часом готуються до перевиборів Путіна дуже активно, і одним із проявів такої підготовки стали підпали офісів Єдиної Росії. Вчора було зафіксовано новий такий випадок, хтось із незгодних росіян, громадян Росії, вирішив підпалити один із регіональних офісів Єдиної Росії. Бачимо, показують відповідні кадри телеграм-канал «База». Ну, зрештою, самі підпалювачі і опублікували ці кадри, кидають коктейлі Молотова в цей офіс. Щоправда, наскільки вигоріло приміщення, складно із цих кадрів сказати. І поки що невідомо, чи пошириться ця акція на всю Росію. Такий флешмоб. Ну, але на Путіна так само реагував доволі гостро останнім часом і президент США Джозеф Байден. Він на своєму виступі під час благодійного збору коштів у Сан-Франциско учора назвав Путіна, я не знаю, чи можна це казати в ефірі, але якщо цитата президента США, то, мабуть, можна, назвав Байден Путіна схибленим сином. У нас є схиблений син, це і чоловіка Путін. Тож ми постійно маємо переживати, турбуватися про ядерний конфлікт, заявив президент США. Він у цьому випадку виступав на тему екзистенційних загроз для світу, глобальних загроз. І йшлося і про тероризм, і про загрозу, не власне кажучи, змін клімату. Ну, але згадав якраз про Путіна у такому контексті, дуже цікавому і, ну, неприховано, скажімо так, не приховував своє ставлення до Путіна, Путіна Байден під час такого виступу. Власне, характеристики, які Байден озвучив, з ними можна цілком погодитися. Єдиний, хто з ними, очевидно, може не погодитися, це конкурент Байдена на американських виборах Дональд Трамп, який уникає виступати проти Путіна гостро. І також Трамп, як ми знаємо, не коментував фактично і вбивство опозиціонера головного донедавна на Росії Олексія Навального. Якраз трампісти цю тему всіляли замовчували і в цьому сенсі вже критикують і Трампа, і його прихильників, якраз Байден, демократи і навіть конкуренти по партії Нікі Хейлі так само заявили, що Трамп просто боїться Путіна, тому ніяк проти нього не виступає, його не критикує. От такі у нас новини з-за океану надходять. Зрештою, ми чекаємо, коли закінчаться канікули Конгресу і там повернуться у березні до розгляду питання оборонної підтримки України. Адже вже трампістів звинуватили також і в тому, що Україна не змогла захистити Авдіївку через брак боєприпасів, яких недостатньо виявилося через зволікання якраз мага республіканців, трампістів у Конгресі і не голосування за це питання. Інший конфлікт, який розгортається на наших очах за останні дні, він розгортається на західному кордоні України між Польщею і Україною. Там, як ми знаємо, осягнули апогею різноманітні протести, акції блокування. Набули вони абсолютно огидних форм і проявів. Уже навіть у Польщі дехто умудрився виставляти банери із закликами до Путіна навести порядок у самій Польщі, розібратися з Брюсселем, польськими урядовцями і Україною. Ну, а на кількох пунктах пропуску і зовсім було заблоковано рух в обидві сторони через те, що от польські, назвемо їх так, ну, хтось називає активістами, можна назвати їх просто провокаторами, які фактично працюють на інтереси Кремля. Вони заблокували цей рух і не пускали ані гуманітарні вантажі, ані вантажі, які призначені для українського війська, і такі випадки були. Ну і про комерційні абсолютно рейси теж мова не йде. Було заблоковано все. До так званих польських фермерів приєдналися тепер іще і польські лісники, мисливці, єгері і інші дивні організації, яким, здавалось би, до кордону жодного інтересу не мало би бути. Ну і також нагадаю, що ці протести
активно стимулює і підтримує популістська партія Конфедерація, ультранаціоналістична, оскільки протести набули справді надзвичайно провокативної, деструктивної форми і формату з висипанням українського зерна із вагонів, то відреагував на них учора вже і президент України Володимир Зеленський. Він виступив з ініціативою зустрітися главами обох урядів на кордоні між Польщею і Україною. Відповідно, також мали би бути на цій зустрічі присутні відповідні профільні міністри, як і з аграрної політики, так і інфраструктури, і оборонні міністри також, на думку Зеленського, мали би вирішувати питання розблокування кордону, оскільки це питання національної безпеки. Тож Зеленський особисто звернувся до Дональда Туска, вчора публічно таке звернення записав і до свого колеги, президента Польщі Анджея Дуди, для того, аби ця зустріч найближчими днями відбулася на польсько-українському кордоні, і сам глава держави української теж готовий там бути особисто присутнім на такій розмові, на такому діалозі. Наразі офіційної відповіді з Польщі ми не почули, але вчора надвечір лише пролунало це запрошення та ідея від українського президента зустрітися безпосередньо на кордоні. Тож чекаємо, може, сьогодні з'явиться така офіційна реакція від канцелярії польського президента. Ну, а зараз послухаємо, як це було, як Зеленський звертався до наших польських сусідів. Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, весь наш уряд, від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом. І я хочу звернутися зараз до Єврокомісії. Треба зберегти єдність в Європі. Це фундаментальний інтерес Євросоюзу. Тому Україна звертається до Єврокомісії, щоб у цій зустрічі взяв участь представник Єврокомісії також. Ну, звичайно, смілива пропозиція, але зрештою ситуація на кордоні між Польщею і Україною давно перезріла і набула справді доволі таки симптоматичних хворобливих форм і може призвести до прямого зіткнення і навіть якихось трагічних ситуацій. Зрештою, декілька українських водіїв раніше вже померли у багатокілометрових чергах із польського боку. І попри всі апеляції української сторони, ми із Польщі бачили вкрай запізніле, недостатнє, а то й байдуже ставлення до того, що відбувається на кордоні. Вже зараз подекуди окремі польські політики, представники дипломатії інакше реагують, навіть от просять вибачення в українців, зокрема генеральна консулка у Львові, генеральна консулка Республіки Польща у Львові, пані Ліза Звонкевич вчора публічно попросила вибачення за те, що відбувається на кордоні, сказала, що це ганьба для Польщі і справжні поляки так не мали би поводитися. Але загалом від президента Дуди ми поки що бачимо доволі обережну позицію. Так, він сказав, що Росія може загалом скористатися тією дестабілізацією на кордоні, що ситуація непроста, що взагалі ці протести виникли через агресію Росії. Однак ніяк не засудив учасників протесту і стверджував Дуда у своїх коментарях, що є об'єктивні причини, чому фермери виходять, що є загроза для їхньої роботи, їхньої діяльності, для ринку збуту і так далі. Тому наразі ситуація у розвитку перебуває, будемо за нею уважно стежити. Зокрема, Україна звертає увагу Польщі та інших європейських країн на те, що досі не заборонено цілком у Європу імпорт із Росії, агропродукції, зерна і так далі. І різними обхідними шляхами Росія доставляє це зерно до Європи. І якби перекрили цей транзит і імпорт зерна з Росії, то і ціни би змінилися в інший бік на ринку. Тому, коли звертають увагу на Україну, поляки і польські протестувальники, то забувають у цей же час, що існує Росія, і величезна кількість награбованого зерна з України, яка йде через різноманітні компанії прокладки із Росії.